Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Близько 40 тисяч тернополян втратили субсидії через зміни, прийняті урядом у травні. Відтак, тернопільські депутати звернулися до урядовців з проханням розширити повноваження у призначенні субсидій. Про це говоритимемо сьогодні. І поряд зі мною гість студії – начальник управління соціальної політики Тернопільської міської ради Володимир Сулема. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо коментар. Прийнято звернення сесії міської ради та Кабінету міністрів стосовно внесення змін до існуючої постанови, яка регламентує порядок видачі субсидій, хто має право отримати субсидії. Ситуація проблемна в тому, що раніше в Тернополі було понад 48 159 домогосподарств, які отримали субсидії. На даний час, після останніх змін постанови Кабінету міністрів, таких субсидіантів лишилось лише 8 тисяч домоволодінь. Протягом вересня-жовтня ми очікуємо, що кількість тих, хто отримує субсидії, збільшиться максимум до 12-13 тисяч. Тобто цифри 48 тисяч і 12 тисяч означає, що величезна кількість людей, тернополян, не будуть мати можливість отримати субсидії. Ми всі очікуємо підвищення ціни на газ, яка була анонсована вже урядом. Автоматично підніметься ціна і на газ, і на теплокомуненерго, і на інші комунальні послуги. Ми переживаємо за те, що люди не будуть мати можливості оплачувати вартість комунальних послуг, вартість тепла. Це може бути серйозною загрозою під час опалювального періоду. Тому просимо Кабмін внести зміни до своєї постанови для того, щоб збільшити кількість тернополян і мешканців, які зможуть отримати житлові субсидії. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. Отож, пане Володимире, минулого року мали кількість користувачів субсидій майже 49 тисяч. Цьогоріч нараховують близько 8 тисяч. Я попрошу режисера показати нам графіку, щоб ми могли побачити цю ситуацію на екранах. І вас хочу, щоб ви прокоментували, як саме змінювалася кількість користувачів субсидій упродовж періоду на Тернопільщині. Зокрема, йде мова від минулого опалювального періоду до цього. Кількість одержувачів житлових субсидій суттєво збільшилася в попередньому опалювальному періоді до 49 тисяч домогосподарств. З прийняттям постанови Кабінету міністрів України, яка передбачала внесення змін до порядку призначення житлових субсидій, кількість, і цей порядок був введений в дію з 1 травня 2018 року, кількість одержувачів субсидій на 1 жовтня цього року зменшилася до 8 тисяч. Ну, скажімо так, на літній період ще сім'ї якось так, пережили цю ситуацію. Але на опалювальний період, безумовно, це буде дуже серйозна проблема для значної кількості сімей, і не тільки для сімей, але і для підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Тому що якщо сім'ї не зможуть здійснювати оплату за житлово-комунальні послуги, підприємства не отримують надходження ні від державного бюджету, ні від, скажімо, сімей, домогосподарств, які скористаються цими житлово-комунальними послугами, і вони не зможуть, скажімо, вести господарську діяльність на належному рівні і надавати якісні послуги. У зв'язку з цим це питання було розглянуто у міській раді, воно було винесено на сесію Тернопільської міської ради, і сесія прийняла рішення, щоб звернутися до Кабінету міністрів України, переглянути дане положення і, зокрема, надати більші повноваження комісії, які були утворені виконавчими комітетами міських рад, щодо призначення субсидій у певних випадках. Зокрема, це мається на увазі по тих сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. Щодо, зокрема, звернення, ми маємо матеріал, графіку. Я також попрошу режисера нам показати, щоб ми могли відразу побачити, на які моменти тернопільські депутати вирішили звернути увагу і, зокрема, просять урядовців розширення повноважень щодо кількості користувачів. Отож, про які моменти йде мова? На які моменти не дозволяють тернополянам користуватися субсидіями, як раніше? Зміни, які були передбачені в положенні, їх є багато,
але міська рада зосередила увагу на, скажімо, таких головних питаннях, які суттєві, характерні для нашого міста. Ну, скажімо так, для прикладу, якщо у складі сім'ї або домогосподарства є особи, які не мають доходів, або доходи нижчі, ніж мінімальна заробітна плата, або вони не сплатили єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ця сім'я, відповідно, не має права на отримання субсидії. Але за виключенням, якщо ці особи перебувають у складних життєвих обставинах, спричинених хворобами, що підтверджено висновком лікарсько-консультативної комісії. Ми вважаємо, що висновок лікарської комісії, скажімо, він не зовсім обов'язковий, значить, тому що є різні ситуації. Значить, і якщо ця сім'я перебуває в складних життєвих обставинах, значить, комісія, надати повноваження комісії, вивчити ситуацію і, відповідно, приймати позитивні рішення, але саме по тих сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. Характерно для нашого міста те, що дуже багато громадян перебуває за кордоном на заробітках. Відповідно, згідно діючого положення, якщо в складі домогосподарства є особи, які протягом 60 днів або більше перебували за кордоном, протягом періоду, за який враховуються доходи при призначенні субсидії, відповідно, ця сім'я не має права на призначення субсидії. Є дуже різні ситуації, і у нас дуже багато різних звернень, коли в дійсності є, значить, скажімо, особи за кордоном, але сім'я перебуває в такому стані, значить, що вона не в змозі здійснювати оплату за житлово-комунальні послуги. Тому ми також вважаємо, що комісія мала б розглянути ці питання, подивитися, якщо сім'я дійсно перебуває в складних обставинах, значить, комісія могла б приймати позитивні рішення. Ми продовжимо також обговорювати моменти, на які саме звернула увагу, що стосується розширення повноважень. А зараз спробуємо дати відповідь на запитання. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, готові вас почути. Добрий вечір. Я вас розкажу, дивлюся телевізор. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Я сиджу, дивлюся вашу передачу, і тут сказали, кого можете менше спробувати ще раз дотелефонуватися до нас за номером, який бачите на екранах. А ми продовжимо обговорювати, зокрема, ці аспекти, на які була звернена увага тернопільських депутатів, що стосується звернення саме до уряду. А я також попрошу режисера показати нам це звернення, щоб ми могли ще більше проаналізувати його, зокрема, ці моменти, на які звернули увагу тернопільські депутати. Отож, ви говорите про цей момент, що стосується заробітчан або ж тих, хто перебуває за кордоном. Так. Наступне важливе питання, яке передбачено положенням, коли немає права на отримання субсидії, якщо члени сімей зареєстровані за різними адресами, відповідно, чи управління соціальної політики, чи комісія не може виключити зі складу сім'ї і не нараховувати субсидії, значить, цим особам, якщо вони не працюють або отримують доходи менше, ніж мінімальний розмір заробітної плати. Тобто ми вважаємо, що комісія також, значить, повинна мати повноваження виключати цих осіб із складу сім'ї, тобто не нараховувати на них субсидії, але знову ж таки при умові, якщо ця сім'я перебуває в складних життєвих обставинах. Для цього є відповідні працівники, соціальні інспектори, які повинні обстежити, значить, скласти відповідний акт, значить, і зробити відповідний висновок, що дійсно ця сім'я перебуває в таких обставинах. Наступне питання, на яке ми хотіли. І так, і ми бачимо відразу на екранах, що, тобто, не можуть жителі краю користуватися субсидіями, якщо площа житлового переміщення перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 квадратних метрів для будинка. Це аксіома, кажуть урядовці, і жителі краю, які мають велике житло, ні в якому разі не можуть претендувати на субсидію. Що ви скажете? Це так вважають урядовці. Але є дуже різні ситуації. Значить, скажімо, коли будинок побудований давно,
скажімо, 10 років тому, коли будинок отриманий у спадщину, значить, скажімо, більше такої площі, яку ви зазнали, чи, скажімо, квартира. Але на даний час сім'я, скажімо, отримає незначні розміри пенсії, незначні доходи. Тобто вона по своїх доходах не має можливості сплачувати житлово-комунальні послуги, маючи такий будинок. І продати цього будинку чи квартири теж не може. Що ж їй робити? Вона не зможе платити. Тому ми також вважаємо, що в таких випадках, якщо в цих квартирах чи будинках проживають самі пенсіонери, тобто непрацездатні особи, або сім'я переживає в складних життєвих обставинах, також комісія мала б право розглянути це питання, вивчити і також прийняти позитивне рішення щодо призначення субсидії. Дякую. Спробуємо дати відповідь на запитання. Доброго вечора. Готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Мене звати Марія. Доброго вечора. Пенсіонерка з мінімальної пенсії. Але моя квартира має 128 квадратних метрів. Я не маю за що платити. Я одна прописана, у мене нічого більше немає. Ні дітей за кордоном, нікого немає. Як я маю вийти з цієї ситуації? Повторіть, будь ласка, скільки квадратних метрів має ваша квартира? Тому що 128 квадратних метрів, а в мене мінімальна пенсія. Я сама одна прописана, ні дітей, ні чоловіка немає, я давно вже розлучена. Ми зрозуміли. Дякуємо. Зараз спробуємо відповісти. Це один із тих випадків, про які я сказав. Значить, особа має велику квартиру. Але відповідно до своїх доходів, до своєї пенсії, вона не має можливості сплачувати комунальні послуги. Тому ми зазначили, що там, де проживають лише непрацездатні особи, тобто пенсіонери, або сім'я перебуває в складних життєвих обставинах, комісія мала б право ці питання розглянути і прийняти відповідні рішення. В даному випадку ця сім'я не має права на призначення субсидій. Тобто поки що на цей момент тернополянка ні в якому разі не зможе отримати субсидію. Лише в цьому випадку зможе, якщо урядовці дослухаються до прохання тернопільських депутатів. Безумовно, до звернення. Безумовно. Які ще моменти були звернені увагу? На які ще моменти? Були взагалі в зверненні передбачено, що Кабінет міністрів переглянув в комплексі переглянув положення щодо призначення житлових субсидій, тому що там є і інші питання, які потребують, скажімо так, врегулювання. Але це ми акцентували тільки на таких головних питаннях. Отож, продовжимо, а наразі спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо людина живе сама в селі, нічого не добудовано, і мав субсидії, пенсіонер, хата невелика, і чи здавати документи на повторну субсидію? Зрозуміло запитання. Дякуємо. Якщо, скажімо, сім'я отримувала субсидії протягом літнього періоду, їй не потрібно здавати документи на призначення субсидій в опалювальний період. Субсидії будуть перераховані автоматично. Також, якщо сім'я подала документи на субсидії після 1 травня цього року, і їй субсидія не вийшла по розрахунку, тобто нульова субсидія, сім'ї також не потрібно подавати документи, субсидія буде розрахована автоматично. Також не потрібно подавати сім'ям, де зареєстровані лише непрацездатні особи, тобто пенсіонери. Якщо вони отримали субсидії, їм також не потрібно подавати. Всі інші повинні подати документи. Також хочу наголосити, що обов'язково сім'ї, які отримали субсидії за рішенням комісії, а у нас таких сімей було 1700 в літній період, вони обов'язково всі повинні подати новий пакет документів, починаючи з 1 жовтня. Також хочу зазначити, що незалежно, чи документи будуть подані в жовтні, чи в листопаді, субсидія буде призначена з 1 жовтня. Тобто ще час є. Згідно положення, субсидія призначається з місяця звернення. Але на опалювальний період субсидія можна подати документи ще і в листопаді місяці. Дякую. Маємо ще одне запитання від глядачів. Доброго вечора. Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Ставте запитання. Я і стата до вас турбую. Я пенсіонерка, в мене 1576 гривень пенсія. В мене приписаний син. Син записаний в мене. Але він живе в Миколаїві довгі роки. За рік часу я вже не спілкуюся. І я не знаю, хто з ним. І мені не дають субсидії. На літо я мала субсидії. Син де проживає? Наскільки зрозуміло, не проживає. Повторіть, будь ласка, де проживає син? Я відповім. У Миколаївській області. Якщо син проживає в Миколаївській області, відповідно, необхідно подати в управління соціальної політики довідку з фактичного його місця проживання, де він фактично проживає. І, відповідно, комісія має повноваження розглянути це питання, виключити його зі складу сім'ї, тобто мається на увазі не виключити, а не врахувати так. його при призначенні субсидії і відпризначити субсидію лише на одну вас. Тобто таке право є. Дякую вам за відповідь і нагадую, що є можливість отримати відповідь на свої запитання, що стосується призначення субсидій за телефоном, який бачите на екранах. У вас ще хочу запитати, як оцінюєте результативність, ефективність звернення від Тернополя? Чи уряд дослухається, на вашу думку? Які шанси? Чому прийняті такі різкі зміни? Значить, все залежить від можливості державного бюджету. Житлові субсидії – це чиста програма держави, чиста програма питання державного бюджету. Якщо уряд знайде кошти, значить, то, відповідно, можливо, дослухається. Якщо кошти не знайде, то, думаю, що не дослухається. Дякую. І ще одне запитання маємо. Доброго вечора. Готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Хочу задати питання. Інвалід третьої групи. Проживаю в квартирі, двоє повнолітніх дітей, не працюючих і тут не проживають, але і не за границею. Чи маю я право отримувати субсидії? Маєте так, як мені відмовлено. Маєте право. Тобто вони не є вашими членами сім'ї, вони є членами домогосподарства. Не можна виключити членів сім'ї, а членів домогосподарства можна виключити. І складу. Але, так як я вже був попередньо зазначив, повинні бути подані довідки, де вони фактично проживають, якщо не за кордоном, якщо в Україні. Подати довідки, де вони проживають, і комісія також відповідно розгляне, і вона зобов'язана прийняти позитивне рішення. Щодо призначення субсидії, лише з врахуванням вас, значить, якщо там тільки ви зареєстровані, крім них. Ні, зареєстровані діти теж. Ні, на дітей субсидія не буде призначатися. Вони не будуть враховані. Розуміло. Субсидія буде призначатися тільки з врахуванням ваших доходів і на вас одну. Дякую. Ми продовжимо обговорювати ситуацію із субсидіями. І також хочу, щоб ви розповіли. Опалювальний сезон незабаром для жителів краю, для тернополян. Доколи необхідно звернутися, щоб отримати субсидію відразу з початку опалювального періоду? Бажано звернутися протягом 2 місяців. Можна звернутися і пізніше. В такому випадку комісія розгляне причину, значить, пізнішого звернення. І, відповідно, також прийме відповідне рішення. Але я повинен зазначити, що в таких випадках у нас майже не було відмов. Ми завжди приймали позитивне рішення, тому що нас міський голова зобов'язав, щоб максимально призначати житлові субсидії мешканцям міста, в межах чинного законодавства, звичайно. Звичайно, враховуючи повноваження, хоча б ті, що є комісії, враховувати різні обставини і приймати відповідно позитивні рішення. Ми маємо ще одне запитання. Мені підказує, що зірвався дзвінок. І також ви вже зазначали про роботу комісій. Тобто, коли йшла мова про травневі нововведення з призначенням субсидій, то уряд також наголошував, що у будь-якому випадку малозабезпечені громадяни отримають субсидії через можливість такого рішення
саме через комісію, завдяки комісії. Як працювали комісії упродовж періоду до жовтня в Тернополі? Скільки рішень було прийнято позитивних? Нагадайте, будь ласка. Ви знаєте, це хибна думка, значить, про те, що комісія може прийняти рішення позитивно в будь-яких випадках. Повноваження комісії, вони чітко визначені в положенні. Тобто, чітко, конкретно в визначених напрямках і питаннях комісія може прийняти рішення. Тобто, тут нема такого, що комісія може там, можливо, якісь інші, значить, обставини. Значить, ні. Чітко визначені напрямки, коли комісія може прийняти, значить, позитивні рішення. Я повинен зазначити, так як я вже казав, що протягом літнього періоду комісія призначила субсидії 1700 сім'ям в місті. 1700 сім'ям. Всього звернулося 2,5 тисячі сімей. З них при 1700 сім'ям були призначені субсидії за рішенням комісії. Решта, чому було відмовлення? Тому що це, згідно чинного законодавства, були абсолютно не було підстав для того, щоб прийняти позитивні рішення. Тому їм було відмовлено. Зрозуміло. Ми спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я би хотіла задати запитання по такому поводу. Нас змусили виписати з квартири з Тернополя через те, що діти не могли взяти субсидії, бо мій чоловік пенсіонер, а я не пенсіонерка і не працюю. І сказали, що їм не буде через те призначена субсидія. І ми мусили виписати з квартири в село, щоб діти могли мати субсидію. То дійсно так, що діти не мали би субсидії через мене, що я не працюю, хоча чоловік мій пенсіонер. Ні, якщо ви пенсіонер і не працюєте. Ні, я не пенсіонерка. Ви не пенсіонер. А чоловік пенсіонер. Ну, якщо в складі сім'ї або домогосподарства є особи, які не мають доходів або дохід нижчої мінімальної заробітної плати, або не сплатили єдиний соціальний внесок, сім'я не має права на призначення субсидії. За виключенням того випадку, який я вже зазначив, або довідка ЛКК, що ця особа хворіє, або ця особа може сплатити єдиний соціальний внесок за 2 місяці в мінімальному розмірі, і потім кожного місяця протягом опалювального періоду сплачувати цей внесок. То тоді субсидія може бути призначена. В даному випадку, в іншому випадку, права на субсидію немає. Дякую. А скажіть, будь ласка, я би хотіла ще спитатися, а якщо ми проживали в селі, вже 10 років живемо в селі, але були тільки просто приписані в Тернополі, то ми що не могли, я брала справку дітської ради, що ми проживаємо тут, і люди підтверджували, що ми тут проживаємо, то що все одно це не підходило? Субсидія призначається на зареєстрованих осіб, які фактично проживають. На зареєстрованих осіб, які фактично проживають. Я дякую вам за відповідь. Сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли і отримали вичерпну відповідь на своє запитання. А до завершення ефіру хочу, щоб ви ще роз'яснили 2 моменти. Одне, що стосується монетизації, і також, що стосується компенсації субсидій комунальним підприємствам. Перше – монетизація. Як реалізовуватиметься? Монетизація. До кінця року ми повинні мешканцям міста, які зекономили на опаленні газ або електричну енергію, значить, здійснити монетизацію, тобто відповідні виплати. В еквіваленті 100 кубічних метрів газу, тобто це до 700 гривень, і 150 кВт електричної енергії. Мешканці міста вже подали, значить, це більше 6 тисяч сімей, значить, які зекономили, і подали відповідні заяви в управління соціальної політики. Відповідно, вони введені в програмний комплекс, і тільки при надходженні коштів з державного бюджету всі мешканці, відповідно, будуть профінансовані на ті рахунки, які вони вказали у своїх заявах. Що стосується компенсації субсидій комунальним підприємствам, у комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго» повідомляли влітку, що є проблема, зокрема, з надходженням коштів за субсидії. Ця проблема є і на сьогодні. Заборгованість за надані пільги і житлові субсидії
міст Теплокомуненерго на сьогодні 19 мільйонів гривень. Тернопільгазу заборгованість 7,8 мільйона гривень. А також підприємствам, які надають житлово-комунальні послуги, тобто, скажімо, це приватні підприємства в Тернополі, це бувші, скажімо так, ЖЕКи, заборгованість 1,4 мільйона гривень. Я дякую вам за роз'яснення і також хочу, щоб ви ще раз уточнили, чи відомо щодо надходження коштів комунальним підприємствам? Що відомо наразі, коли буде погашена заборгованість? Що відомо? Що відомо, коли буде погашена заборгованість? Зокрема, як надходитимуть кошти надалі комунальним підприємствам? Ну, я можу зазначити, що з цього приводу ми неодноразово зверталися значить, і до Кабінету міністрів, і до Міністерства соціальної політики, і до Міністерства фінансів. Тобто, я маю на увазі, зверталися від міської ради, не від управління соціальної політики, щодо погашення заборгованості. Повинен зазначити, що останнім часом кошти надходять поступово, не в повній мірі, але надходять, тому що заборгованість була значно більша. Значно більша. Ну, я хотів би сподіватися, що, ну, скажімо, найближчим часом, безумовно, ця заборгованість була погашена, тому що це дуже важливо, значить, для підприємств, а особливо з початком опалювального періоду. Я дякую вам за розмову, також за відповіді на ваші запитання. Я нагадаю, що сьогодні під час ефіру ми обговорювали ситуацію із зверненням тернопільських депутатів до уряду щодо розширення повноважень у призначенні субсидій. Яка буде відповідь уряду, ми повідомимо про це вам, як тільки нам стане відомо у програмі «Тема дня». Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з начальником управління соціальної політики Тернопільської міської ради Володимиром Сулимою. До зустрічі в ефірі.